Ворог знайшов нову зброю і тепер б'є по українському прикордонню плануючими бомбами. Донеччина знову під ракетним вогнем. Про наслідки останніх російських атак, а ще про страх окупантів через снаряди зі збідненим ураном, який змушує ворожий генштаб публічно непокоїтися за здоров'я ЗСУ. Про артилерійські стрільби українських армійців у Великій Британії і про річницю ракетного вітання для Чорноморського флоту ворога у Бердянську. Дивіться хроніку подій 394-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Писака. Нічна атака окупантів із новою тактикою нападу. Надвечір четверга ворог ударив по Одещині 2 ракетами Х-59, які були знищені нашою ППО. А потім продовжив обстріл, але вже із північного напрямку. Росія запускала іранські шахеди. 5 влучили в об'єкти у Кривому Розі. Ще 1 дрон вдалося збити. А ще окупанти підняли у повітря одразу десяток новітніх російських винищувачів Су-35 і завдали нового удару, але не ракетами, а плануючими бомбами з наведенням. Це бомби, які йдуть керовані, які мають відповідні крила, можуть планувати і летіти доволі таки пристойну відстань, скажімо так, десятки кілометрів, і завдавати ударів. Чим бомби небезпечні, тому що їх можна запускати більшу кількість, ніж ракет, вони дешевші значно. І авіація противника не заходить в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Під ударом нових російських бомб опинилася Сумщина. Тут, по Білопільській громаді, росіяни били із реактивної та ствольної артилерії. 2 людей загинули, понад 10 цивільних поранені, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Під вогнем ракет С-300 вночі знову опинилася Донеччина. Ворог поцілив по Костянтинівці. 1 з ракет влучила у пункт незламності. Є загиблі та постраждалі. До Костянтинівки їх раніше вивезли з Бахмутського району. Одне із цих влучень було задано безпосередньо по приміщенню пункту незламності, де на той час знаходилось 10 осіб. За результатом виїзду на місце події співробітниками поліції та ДСНС було врятовано 2 чоловіків з-під завалів, але, на жаль, 3 жінки загинули. 20 января они проживали в нашем центре. В эвакуацию категорически не хотели ехать. Это единственные 5 человек. На прифронтових територіях збереження життя гарантує лише евакуація. Збереження України можуть гарантувати лише ЗСУ. І наші союзники, які у різних країнах, на різних напрямках тренують та посилюють українських армійців. У Британії триває 9-тижневий вишкіл на 155-мм самохідних артилерійських установках АС-90. Загалом вчаться стріляти з нової для себе зброї 70 військовослужбовців ЗСУ. Хтось із них на момент великого російського вторгнення був у лавах війська, а хтось, як 37-річний Володимир, працював водієм трамвая. Як ми повернемося звідси, ми змінимо ситуацію в кращу сторону. Ми будемо воювати заради нашої перемоги. Ця артилерійська система невідома багатьом людям. Я працюю з нею вже близько 10 років і там є чого навчатися. Просто зараз я треную українських військових і особисто для мене це неймовірний досвід. Чудово було бачити їх упродовж 3 тижнів. Починаєте від того, що вони нічого не знають, і аж до кульмінації з бойовими стрільбами. Бойові стрільби на британському полігоні невдовзі матимуть продовження у бойових стрільбах, але вже на українському фронті. І, ймовірно, з використанням уже обіцяних Британією снарядів зі збідненим ураном. У Кремлі аж так натхненні цією перспективою, що керівники так званих військ радіологічного захисту Росії, вже не соромлячись, брешуть про шкоду урану і публічно непокояться про здоров'я ЗСУ. Применение таких боеприпасов окажет непоправимый вред здоровью военнослужащих ВСУ и гражданскому населению. Это нанесет колоссальный экономический ущерб агропромышленному комплексу Украины, прежде всего растениеводству и животноводству.
Але окупантам краще непокоїтися про власне здоров'я і життя. А щодо тваринництва, то у роботі з мутаціями собак та свиней ЗСУ вже мають певний досвід. Минулої доби достроково демобілізовані ще понад 1000 загарбників. Також знищено ще 4 російських танків, 23 бойові броньовані машини, 8 артилерійських систем, 3 системи протиповітряної оборони ворога. Підбито ще 5 безпілотників, 2 крилаті ракети. На металобрухт перетворені ще 12 одиниць автомобільної техніки та 4 одиниці спеціальної техніки окупантів. Річниця ракетного вітання від ЗСУ для занадто самовпевнених російських моряків. 24 березня 2022 року Сили оборони України вдарили по кораблях агресора в порту Бердянська. Нові ексклюзивні кадри тієї операції оприлюднив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Каже, саме тоді були пошкоджені великі десантні кораблі «Орськ», «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ», а корабель «Саратов» затонув, так само, як і міф про невразливість російського флоту. Олексій Пасак, 5 канал.